Українські військові пробили лінію оборони РФ під час звільнення Андріївки та Кліщівки на Донеччині. Повідомив а, про це командувач сухопутних військ ЗСУ Сирський. За його словами, на Бахмутському напрямку сили оборони розбили 72-го окрему мотострелкову бригаду, 31-го та 83-го окремі десантно-штурмові бригади Російської Федерації. Ну і віримо в те, що наші збройні сили рухаються далі.